Французи роблять бізнес на схильності людей до алкоголю. Вони запустили у продаж напій, який позбавляє від похмільного синдрому і робить людину тверезою навіть після того, як вона хильнула зайвого. Правлять за напій 4 євро за пляшечку. У перший же день продажу новинку змили з полиць. У ньому є особливість. Він дуже швидко виводить алкоголь з організму та очищає кров. Таким чином людина навіть після хорошого застілля почуває себе причудово. Борці за здоровий спосіб життя обурені, кажуть, це окозамилювання. Люди роблять так званий бізнес на повітрі, адже у напої немає нічого революційного. Головний його діючий компонент – це фруктоза, а простими словами – цукор. Я не знаю, як могли видати ліцензію на його продаж, це небезпечно. Адже коли, наприклад, водій після вживання алкоголю вип'є такий напій, то буде впевнений, що тверезий, а насправді ж – ні. Медики радять не захоплюватися препаратом і, щоб уникнути похмільного синдрому, пити після застілля апельсиновий сік. Кажуть, ефект той самий, а витрати у 4 рази менші.